Ігри. Поки в Україні батьків автовласників штрафують за відсутність дитячого автокрісла, в Ізраїлі вступає в силу закон, що зобов'язує встановити в автомобілях, що перевозять дітей молодше 4 років, систему безпеки. Цей гаджет може повідомляти дорослих про залишену в машині дитину. Це вимушений захід, адже щороку по всьому світу сотні дітей помирають в автівках від спеки. Тож про тепловий удар у дитини, першу допомогу, але головне – його профілактику, розкаже наша медична оглядачка Марина Задерко. Вітаю, колеги, Олесю, Юлія. Так, сьогодні дійсно ми пограємо з вами трішечки в ляльки. Давно грали? Дуже давно. Дуже давно. З племінницями було, але теж давненько. Ну супер, будемо уявляти, що це справжні візочки, що це справжні, замість ляльок у нас справжні дітки. Ми пройдемо такий сьогодні курс молодої матусі. Наступна інформація буде корисною і для майбутніх мам, і для теперішніх, а особливо для для бабусь, точніше. Яка пелюшка краще підходить до цього візочку? Як ви думаєте, дівчаточки? Оцей візочок, у нас він ляльковий, звичайно, але уявімо, що це от справжній візочок, і в ньому справжня дитинка лежить. Ось я накрила отакою пелюшечкою. Я вже бачу, що вона синтетична. Як так, Олесю, синтетична. Ми, у мене ще є отака. Ніяка щоб... не підходить. Ця дуже товста. Ця дуже влітку, товста. Мабуть, не накрила. Так, добре, товстою. Цю тоді прибираємо. А як щодо фати? Чи чули ви взагалі, Олесю, ти, до речі, Західної України, у вас там мали накривати фатою дуже часто діточок. Так, таке бачила. Мені здається, що багато хто навіть вірить, що там не тільки від сонця, вітру, якихось шкідливих на майбутнє, щоб, а щоб не наврочили. Ось, Олесечка, дуже ти маєш рацію. Дійсно, такий вже менталітет наших українців, страшенно ми віруючи, і в той же час забобонні люди. Не хрещене дитя чужим бачити не можна, та й хрещене краще теж, бо ще наврочить. Краще повісити пелюшку на кап коляски, або ще краще фату. Тоді вже точно ніяких пристрітів. А ще ми страшенно боїмося свіжого прохолодного повітря та протягів. Тому навіть у спекотну літню днину краще завішати дитину пелюшкою, бо ще продує. Але слід, друзі, пам'ятати, що у візочку під капом завжди вища температура, ніж на дворі. А додатково завішена на капюшон пелюшка, так, навіть муслінова, марля, чи то москітна сітка, або навіть фата створює ефект сауни, бо перешкоджає циркуляції повітря, переконують експерти. Мало того, що там стає дуже спекотно, але й концентрація кисню знижується. І от проводилось таке дослідження, на кап-візочка при температурі 22 градуси вішали пелюшку. І за 30 хвилин температура повітря там становила 33 градуси за Цельсієм, а за годину 36 градусів. Уявіть собі, що відчуває дитинка у цьому візочку. І от боячись переохолодження малюка, ми піддаємо його загрозі теплового удару, який може закінчитися і фатально. Перегрівається головний мозок, це наша основна проблема. Відповідно, починає нудити, слабкість, запаморочення, знижується артеріальний тиск і так далі. Патологічний весь стан, який розвивається, він пов'язаний якраз з набряком мозку. І коли мозок набрякає критично, в нас починається порушення дихання, і відповідно смерть наступає від зупинки дихання. Ми вирішили вийти на інспекцію до столичних парків та дізнатися, як матусі оберігають своїх дітлахів від протягів, вітру та інших небезпек. І чи знають вони, що таке одягнути дитину по погоді? Ні, не накриваємо нічим. Взагалі? Да, взагалі. А чому? А зачем? Накидки ми ніякі не використовуємо, у нас ось закривається коляска, ну якщо спокійно. В принципі, ось кепочка в нього є. Є так укутують, як кокон стає? А, ні, ну це ж дишачим. Треба прикривати якимись тоненькими пелюшками. У нас муслінова пелюшка і обов'язково якийсь чепчик на голову, обов'язково. Ну то так. А дуже ви плотно закриваєте коляску? Я так намагаюся, щоб повітря було, але хочеться так, щоб не напекло. Це ж виходить, якщо дуже щільно ізолювати колясочку, то там же ж як термос буде. Ні, ну там це ж спеціальні сітки, які якраз воздух попадає к ребенку, все нормально. Чого наші накривають? Не тільки від сонця, там якісь забобони. Ні, я мама не забобонна, я до цього спокійно відношусь. Потрібно накривати, коли капає щось на голову або щось летить. Легеньку якусь футболочку, шортики, у нас хлопчик. Желательно без підгузника, то приєд все. Які ви от найчастіше години обираєте? Ну, десь до 11-ї години. Прогулянка.
А потім після 16-ї. Намагаємося на сонці не більше 20 хвилин проводити. Клас. Так, взагалі в тіньку. А в який час ви любите гуляти? Десь з 10-ї до 1-ї години. Як бачимо, наші кияни, люди не забубонні і правильно роблять це. Дівчатка, у мене ще до вас одне запитання. Скажіть, будь ласка, а як би ви зрозуміли, що дитя перегрілося? На що потрібно звернути увагу? Ну, певне, потрогати лобика рукою, ні? Лобика рукою, і що? І як ми ще ми можемо відчути? У мене, до речі, дитя. Ну, не знаю, якось інтуїтивно. Якось дихати, як ви думаєте, не перегріваю я його? Ну, щоб, знову ж таки, щоб не вітру не було, нічого. На нинішню погоду ти, мені здається, погарячкувала. Дуже, занадто, так? Тепло, ну, добренько, трішечки тоді роздягну я зараз. Ви скажіть мені, будь ласка, ви чули часто від бабусь, знову ж таки, ручки холодні, ніжки холодні, вдягайся швидше, бо тобі вже дуже-дуже-дуже холодно. Звичайно, чули. Від так, педіатрів чули, що не завжди це так страшно. Так, правильно. Олечко, я бачу, ти вже повністю готова. Ти вже курс молодий. А, ну ось так. Ну, до речі, знаєте, знову ж таки, дуже часто ми можемо почути, от моя дитинча на прогулянці спало аж там 4 години. Так прекрасно виспалося. Але насправді це є симптомом перегріву. Якщо ваш малюк під час прогулянки червоний, в'ялий, або так файно довго спить, а на обличчі ще крапельки поту, ви його точно перегріли. Істина така, що у маленьких діток дуже активний обмін речовин і кровотік, а також наявність бурого жиру. Він є у всіх здорових, навіть худощавих малюків. Захищають вони, власне, ту дитину від переохолодження. Саме тому, навіть коли холодно, вам це не означає, що холодно вашій дитині. Руки і ніжки, так само, як і носик, можуть бути холодними. Це момент терморегуляції, коли дуже спекотно, судини можуть розширюватися. Коли на вулиці прохолодно, судини можуть спазмуватися, щоб не віддавати зайве тепло. Тобто дитинка сама знає, як себе зігріти. Загалом, підходьте з розумом до вибору одягу малюка. Треба починати одягати дитину так, як ви одягаєте себе. Тобто по комфорту своєму, тому що звичайно, мама одета, к примеру, в майку и шорты, а на ребенке теплый человечек и сверху еще какая-то пеленка, ну, обязательно же шапка. Ребенок продуцирует достаточно хорошо тепло и регулирует, в принципе, тоже. Поэтому одеваем мы по погоде так же, как и себя, независимо от возраста. Так само і з покоління в покоління, від бабусі до мами, передається легенда про те, що коли на вулиці вітерець, навіть в плюс 20, і в малюка так несміло покажеться вушко з-під шапочки, воно може простудитись і захворіти на отит. А от якщо мама малюка взагалі пустилась з берега, дозволила собі вивезти дитину без шапочки на двір в таку погоду, то і голову дитині можна простудити або тім'ячко. Тож коли варто знімати шапочку, дівчатка, знову питання до вас. Олеся, що тобі мама розповідала? Я не піднімала, давайте вже Юля. Тому не знаю. Ну як ти собі так думаєш? Ну мені оці от в'язані шапочки не дуже подобаються. Мені здається, в таку спекотну погоду в них жарко. Вони не захищають. Ну а от щодо отиту, щодо тім'ячки, щодо взагалі простуди. От зараз сьогодні нам скільки передавали там 26 градусів. Як ти думаєш, чи варто дитинчі? Ну в 26 градусів до мене, особливо якщо дитина в колисці і вона в тіньочку захищена від сонячних променів. 26 градусів, погоджуюся. Теж можна. Можеш для того, щоб захистити від сонечка, якщо все-таки от потрапляє пряме сонячне проміння, то от цю таку легку панамку просто, щоб саме обличчя закривало. Ну от ми запитали у педіатра, коли ж варто знімати шапочку новонародженим, щоб вушка не простудити і голівку не простудити, і пропоную послухати коментар професіонала разом. Выходя из роддома, можно снимать шапочки. Дело в том, что шапочки – это сейчас, ну, как бы, наверное, пережиток прошлого, и абсолютно они не обязательны. Если ребенка с детства кутали, одевали на него шапочку дома плюс 22, и когда он летом в плюс 22 выйдет без шапки, легкий ветерок для него будет, ну, скажем, не очень полезным. Отит вызывают бактерии и вирусы. Шапка к этому отношения не имеет. І наостанок, ніколи, чуєте, ніколи в жодному разі не залишайте дитину в автівці. 70 градусів Цельсія. До такої температури нагрівається панель автомобіля на сонці у звичайний спекотний день протягом однієї години. За результатами дослідження Університету Аризони, що у Сполучених Штатах Америки, залишившись у закритому автомобілі за таких умов протягом однієї години, дитина може постраждати від теплової травми. Якщо авто буде у затінку, то цей час збільшується до 2 годин.
Ми вирішили провести експеримент і показати вам наочно, наскільки комфортно людині в зачиненій автівці. Дорослому чоловіку, не кажучи вже про дитину. На таку ініціативу заради вас, глядачі, погодився наш мужній Сергій Одаренко. Щоб відчути те, як почуває себе дитина в закритій машині на сонці, ми зберемо мої вихідні дані. Отже, перевіримо пульс і рівень кисню в крові, температуру тіла і тиск. Рівень кисню в крові 99, пульс 82. Температура 35,5. Дивно. 141 на 85. Ситуація стандартна. Під'їхали до магазину, треба швидко збігати, скупитись. Малявку лишаємо в машині. Зараз температура повітря в ній 34 градуси. Вона вже простояла тут 10 хвилин. Побажайте мені удачі. Температура вже 35. Відчуваю, як іде жар від панелі. Ох, вона гаряча, руку не втримаєш. Чесно вам скажу, час летить неймовірно довго. Гляньте, мокрий, фу, в роті пересохло. Водички б. Я не заздрю тій дитинці, яка б відчувала отакі ось речі, які зараз відбуваються зі мною. Фух, дитина страждає, батько хліба купляє. Кисню немає зовсім. Уже 41 градус. Весь мокрий, серце б'ється. Як же добре на свіжому повітрі, ви просто не уявляєте собі. Температура 41 градус майже. 40 градусів. Це реально за 10 хвилин. Пульс у мене був 82, зараз показує 115. Рівень кисню був 99, став 98. 156 на 90, а був 141 на 85. Ого! Відчуваю, як пульсує голова, як б'ється серце. Таке враження, що перед тепловим ударом. А як же ж від нього вберегтись і як діяти, коли він стався? При тепловому ударі саме головне – це запобігти набряку головного мозку. Він набрякає якраз через перегрів голови. Тому на голову треба прикладати якісь холодні рушники, гіпотермічні пакети, все, що буде під рукою. Пляшки з прохолодною водою прикладати на голову, шию, там, скроні, наприклад, потилицю і так далі. Чим менша дитина, тим швидше розвивається набряк головного мозку. Відповідно, чим менша дитина, тим менше в нас часу. О, дякую, Сергію Одаренко, за такий експеримент. Друже, ти дійсно мужній мужчина. Я хочу лише додати про те, що якщо ви залишаєте дитину ще й в автокріслі, то температура тіла піднімається набагато швидше. Тож, дівчатка, сподіваюся, що ви, я вам ставлю відмінно. Дякую. Мені певне відмінно за просто за красиві очки поставили. Ну, це на майбутнє також, знаєш, щоб ви добре вчили. Але я прокачалася сьогодні просто на всі 100%. Справді, тому що твої візити, Марино, завжди дуже корисні. Навіть, здається, інформація, яку чув безліч разів, але якийсь один нюанс, і ти вже обізнаніший, і твоя дитина більш захищена. Зламала систему з шапочками цілковито щодо автівок, спасибі. А ось ту фату, ми не будемо нею накривати колиску, а я її собі заберу і буду заміж. Ну все, домовилися. Марина Задерко, медична оглядачка Київ Ньюзруму і телеканалу Київ була в гостях у нас.